У Кропивницькому змінили положення про присвоєння звання почесного громадянина. Про це розповіла начальник відділу кадрової роботи міської ради Світлана Балакірєва. Останнє положення змінювали 20 років тому. У положенні залишили пункт про те, що звання присвоюється раз на рік. Додали пільги та змінили суму довічного пансіону. Раніше не було пільг, передбачених почесним громадянам міста. Взагалі ніяких? Ніяких не було. Але новим положенням встановлено, що почесні громадяни мають такі пільги. Це безкоштовний проїзд усіма видами комунального транспорту, потім позачергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, які належать до комунальної власності міста. В разі амбулаторного лікування це пільгове забезпечення ліками за рецептами лікарів, а в разі санітарного лікування це забезпечення харчуванням і медикаментами відповідно до діючих пільг для інших категорій населення. Також пропонується положенням збільшити довічний пансіон почесним громадянам. До 18-го року почесні громадяни отримували 700 гривень на місяць. Починаючи із 19-го року, почесні громадяни будуть отримувати 50% мінімальної заробітної плати.